У лісовій сфері сьогодні працює більше 50 тисяч осіб. 6300 з них – керівники, близько 13 тисяч – фахівців, робітників найбільше – близько 25 тисяч. Звичайно, що здебільшого в лісову галузь йдуть працювати чоловіки. Але жінок також немало – біля 8,5 тисяч. Лісове законодавство змінюється з року в рік, а тому необхідність проведення подібних семінарів велика, переконана завідувач сектору з персоналу Державного агентства лісових ресурсів України Алла Святецька. Адже саме тут є можливість обговорити і уточнити для себе всі галузеві нормативно-правові та законодавчі метаморфози. Хоча, звичайно ж, є і курси підвищення кваліфікації. Відповідно до стандартів Європейського Союзу, людина, кожна людина, що працює на підприємстві, вона має раз в 3 роки підвищувати кваліфікацію. Тому у нас в системі лісового господарства зберігся центр підвищення кваліфікації, який у своєму складі на базі цього головного підприємства існує ще дві філії. Це Чорноліська лісна школа і Карпатський регіональний центр, де готуються, крім підвищення кваліфікації, готуються ще робітничі кадри. На семінарі наголосили, що на керівні посади у лісовій галузі призначають людей з виключно профільною лісотехнічною освітою. Керівники державної лісової охорони повинні мати лісогосподарську освіту. На сьогодні в Україні 23 вищі навчальні заклади готують спеціалістів у цій сфері. Проте є чимало побажань щодо стимулювання державою роботи в лісі. Зараз у нас немає цільових направлень для працівників сільської молоді, для дітей працівників. Розумієте, людина, яка виросла на асфальті, не піде працювати майстром в ліс. Він не піде в 20-градусний мороз охороняти ці лісові угіддя. Чимало працівників лісових господарств здобувають наукові ступені. Це можна зробити в Харкові та Івано-Франківську. Зараз в науці кандидатів 37 чоловік в нашому інституті, із них і 5 докторів, які в основному і складають школу наукову наших інститутів. У кожного за спиною по 30 років вже роботи. Окрім лісівників, ця сфера потребує і інших спеціалістів, наприклад, біологів. Також у нас є і біологи, які займаються фітопатологією. Так що тут і біологія в нас задіяна, і лісове господарство. Обговорили на семінарі тему мораторію на вивезення кругляка з України і про зміни, які відбулися в лісовому господарстві після цього рішення. Зараз в зв'язку з забороною експорту наші підприємства пішли іншим шляхом. Було закуплено на досить значну суму, кожним підприємством понад 5-6 мільйонів обладнання з переробки деревини. І ми почали випускати в основному пиломатеріал, який йде на експорт. Тобто від заборони експорту наше підприємство досить збитків не понесли. На сьогодні, зазначають лісівників, одне з найпроблемніших питань – оподаткування цієї сфери. Близько 80% прибутку йде в державний бюджет. І хотілося б, щоб більше коштів залишалося на місцях. Значно хотіло б, щоб на підприємствах залишалося більше для їх розвитку. Тому що є багато речей, які підприємства можуть робити тільки за рахунок чистого прибутку. Навіть, скажімо, капітальне будівництво лісових доріг, капітальне будівництво, переформатування нашої техніки і так далі, і так далі. Але я ще раз наголошую, що ми готові працювати в такому режимі і надалі, розуміючи ситуацію, яка є. Окрім теоретичної частини семінару, планується і практична – виїзд безпосередньо у лісомисливські господарства для кращого ознайомлення з роботою державних підприємств.